Євген все життя мешкає на вулиці Космонавта Волкова. Хлопець розповідає, за 6 років зіпсував на їхній дорозі не одну пару коліс свого залізного коня. Зараз сусідами радіють, кажуть, нарешті в них свято. Не дорога, а справжнє задоволення. Приїжджу, отлична дорога зробили, хорошо, на удивлення. Та по качеству хороше. Ну, посмотримо, через год пройде зима, після зими буде краще видно. Вулицю Космонавта Волкова ремонтували 15 дорожників. Працювали 5 днів на тиждень. За цей час змінили бордюри та наново поклали асфальтне покриття. На відновлення дороги витратили 11 мільйонів гривень. Ми не нарушаємо сроки общественного времени проведення робот. Всі роботи проводяться в дневне время, закінчуються в 6, максимум в 7 часов вечора. Поэтому вот со стороны жителей только приветствие, скажем так, и возмущений не встречаем. А ось на вулиці Універсальній тільки взялися за благоустрій. Тут також планують повністю поміняти бордюри та укласти нове асфальтове покриття. Ремонтники працюють з вогником. Говорять, місцеві їх надихають. Тому хочуть якнайшвидше завершити роботи, аби додати людям комфорту. Люди, наоборот, благодарять і сказали, що ми готові потерпіти, щоб вже, так сказати, отримати вже більш-менш хорошу ситуацію во дворі. Відновити вулицю Універсальну мають до кінця місяця. Зараз міжквартальні дороги ремонтують ще на 3 вулицях житлового масиву Лівобережний 1. До кінця року планують провести реконструкцію близько 20 вулиць і 200 прибудинкових територій. Продовжать ямковий ремонт головних магістралей. Загалом у 2020-му на відновлення вулиць Дніпра з бюджету виділили 600 мільйонів гривень. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».